Шостий тролейбус за маршрутом номер 8 сьогодні вийшов у перші свої рейси. Він буде з'єднувати центр міста Бахмут із селищем Опитне. Курсуватиме тролейбус щогодини від 6 ранку. Вечірні рейси з Опитного о 19:35. 27 років обіцяли. Наконець-то пустили. Ну я не знаю, надовго ли. Дай Бог, щоб він ходив хоча б. Якщо б він зв'язував цей маршрут не тільки центр, а, к примеру говоря, з другой конец, допустим, города, ну там, допустим, западный микрорайон или, допустим, детская больница. Особенно пожилые люди, это и детвора там тоже с родителями ехали, говорят, ура, наконец-то будем в школу хорошо добираться, без пересадок, говорит. Ну, в общем, довольны, очень-очень-очень. Маршрут номер 8 объединяет 10 зупинок. Має протяжність 9,5 кілометрів. Цей шлях тролейбус долає на автономному ходу. Знімаю токоприємники і перехожу в режим автономного ходу. Відкрити тролейбусний маршрут до селища Опитно планували ще 4 десятиліття тому, розповідає директор підприємства «Бахмут Електротранс» Володимир Капарунін. Був проєкт у нас, ну, там майже 100 мільйонів. Надо было строить по станцию, линию, все это. Ну и когда появились новые технологии, мы приобрели эти, на автономном ходу тролейбусы, 3 штуки, и запустили. 3 нові тролейбуси українського виробництва вартістю близько 9 мільйонів гривень кожен підприємство купило цьогоріч у вересні. Проєкт тролейбусного маршруту разом із транспортом обійшовся у 30 мільйонів гривень, 22 із яких виділили із обласного бюджету, 8 із місцевого. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.